Хліб усьому голова. З давніх часів батьки навчали дітей своїх традицій берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, але й окрасою на різних святах і обрядах. На Великдень випікають круглі калачі, паски. На Різдво також обов'язково печуть круглий хліб, різдвяник. А ще печуть пиріжки, пампушки. Пироги з різною начинкою. Жодне весілля не обходиться без пишного короваю. Отже, до хліба треба ставити з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Спочатку треба виростити зерно, потім переробити зерно на борошно, а тоді вже пекти хліб. Отже, хліб – це народне багатство. Він потребує бережного ставлення. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили.